Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 26-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 16 квітня 2024 року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно 455 340 особин за добу, 920, і поранено 1 366 020 ПСИ-головців за добу, 2760. Танків 7189 одиниць за добу, 9. Бойових броньованих машин 13809 одиниць за добу, 13. Артилерійських систем 11609 одиниць за добу, 16. Реактивних систем залпового вогню 1046 одиниць. Засобів протиповітряної оборони 759 одиниць за добу, 1. Літаків 347 одиниць. Гелікоптерів 325 одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 9277 одиниць за добу, 11. Крилатих ракет 2092 одиниці. Кораблів-катерів 26 одиниць. Підводних човнів 1 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн 15563 одиниці за добу, 53. Спеціальної техніки 1908 одиниць. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!